Роботине – це Україна. За кілька місяців запеклого знищення росіян на Запорізькому напрямку бійці 47-ї бригади прорвали ешелоновану оборону ворога і зайшли у населений пункт. Він критично важливий для подальшого руху вперед. Бойова робота триває, але цивільних уже забирають подалі від гарячої передової. Перші непідробні емоції українців, які чекали на визволення понад півтора року, показали бійці. Про рух на південь, запальний день для загарбників у Токмаку, а ще про роль Криму у цій війні і новий анонс від Буданова щодо подій, які ми побачимо вже найближчими днями. Детальніше про події 545-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. ЗСУ зайшли у Роботине. За два місяці запеклих боїв бійці 47-ї механізованої бригади «Магура» зрештою прорвали щільні лінії оборони ворога на Запорізькому напрямку. Найперше, що відбувається – евакуація цивільних, які півтора року в окупації чекали на українських захисників. Дрожжи, звісно. Спасибо. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Ми дуже раді вас бачити. Добре. Алло, дочечка, алло. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вам. Ми теж за вами. Скоро ж побачимося. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, а то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке всяке їли. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували три хлібини, подарувала, мама принесла букет троянд. А кум приніс пів ящика бубликів, які знайшов у окупантів. От, і мали надії, що прийдуть наші, і все буде добре. Все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в роботу? На... Ну, а як? А де ви там ховалися? Що я буду? У себе в хаті. До свидания. Кстати, погладь ее еще раз. Погладь. Спасли ее. У Міноборони наголошують, поки ЗСУ вивозять на Бредлі цивільних і нищать ворога у Роботиному, росіяни натомість безупинно обстрілюють населені пункти з артилерії. Бійцям потрібен іще час для остаточного закріплення. Потрібно вибити русню до кінця з населеного пункту, потрібно закріпитися, провести відповідно всі заходи, не тільки стабілізаційні, а й щоб закріпитися, вже прям зайняти населений пункт в цілому. І так само, що ще небезпечно, те, що ворог постійно стягує резерви, вони постійно здійснюють тиск, відповідно, це теж потрібно витримати, це теж потрібно стабілізувати, і це подальше розгортання для звільнення інших територій, інших населених пунктів, які стоять далі. А трохи далі на Запорізькому напрямку – Токмак. І там зранку добре відчули вітання від американського «Хаймарса». Повідомляють про точкове влучання ракет просто у командний пункт противника. Рух на південь критично важливий для України. Це не лише розрізання фронту росіян, а й блокування ворожого угруповання в Криму. Напередодні третього саміту Кримської платформи українські політики та експерти говорили про роль українського півострова у цій війні. Наголошували, легко не буде. Але іншого сценарію, аніж боротися за свою землю, теж немає. Звільнення Криму розпочнеться тоді, коли на кримську землю ступить нога українського солдата. Я не вірю в те, що вони підуть. Я думаю, що вони будуть зубами. Це голка в Кащеєвому яйці Путіна. Не буде Криму, не буде Путіна. Тому вони будуть дратися, обороняться, вони будуть десятками тисяч втрачати.
навчати своїх людей, сотні тисяч направляти, будуть, не буде моста, будуть возити паромами, баржами, всім, всім чим завгодно. Тобто нас, перед нами серйозні часи, новий етап війни, і нам потрібні дійсно нові рішення, в тому числі в Чорноморському регіоні. Останнє те, що ми бачимо, це атаки на Кримський міст, атаки на російські танкери і російські воєнні кораблі, говорить про те, що Україна, вони є дуже важливими, бо Україна заявляє, що ми ніколи не змиримося з тим, що Чорне море буде під контролем Російської Федерації. Ми його будемо звільняти. От, скорше за все, це буде відбуватися військовим шляхом. От, якщо Україна агресор, то цього часу ми втягнемо, що її треба піти з нашої території. Іншого варіанту у нас немає. Будь-який інший випадок відносно Криму, це значить консервація ситуації, передача війни нашим нащадкам, нашим дітям, нашим онукам. У головному управлінні розвідки кажуть, Кремль російські міннападу у стані інтелектуальної кризи та істерики. Адже по-іншому пояснити гарячковість дій окупантів складно. Вони вже затопили біля Кримського мосту один паром, а загалом хочуть пустити на дно щонайменше 6. Усе, аби створити умовне бонове загородження від ймовірних атак ЗСУ. Чи допоможе? У очільника ГУР є невеликий прогноз. І його втілення ми маємо побачити вже найближчими днями. Є багато людей, які чекають. І потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Після того ми маємо проводити такі заходи, як крихта платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окуповану територію, просто знищувати окупантів на нашому кордоні. Що, в принципі, робиться, бачите, і на днях ще побачите. Олексій Пасак, 5 канал.